Закарпаття поступово оговтується після повені. Нагадаємо, минулого тижня внаслідок зливових дощів були підтоплені дворогосподарства, зокрема на Рахівщині. Також внаслідок опадів були розмиті дороги та пошкоджені мостові переправи. І вже в понеділок розмило дорогу на Міжгірщині. Наразі тут працюють рятувальники. Вони розчищають від намолу тутешні дворогосподарства. Під загрозою сувів перебувають кілька будинків. Пошкоджено близько 70 метрів дорожнього полотна, яке проходило вздовж річки. Також зареєстровано сувний процес. У зоні суву опинилося 6 житлових будинків. Із 4 будинків є потреба у відселенні людей. Люди будуть виселені, тому що є загроза руйнування помешкань громадян. Рахівський район, зокрема в селищі Ясіня, направлено 2 одиниці техніки, це самоскид і екскаватор, від аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Вони поступили у розпорядження селищного голови і відповідно там за потреби будуть проводити вже інженерні роботи по ліквідації наслідків підтоплення. В урочищі Ровшашо в селищі Ясіня Рахівського району, там вже прийнято рішення про те, щоб відселити 4 мешканців будинку у зв'язку з тим, що сувний процес він далі триває і будинок зазнав значних руйнувань.